Привіт, світ! Сьогодні, дивлюсь, 13 березня, п'ятниця. 13 березня, п'ятниця, 10-18 ранку. Дуже швиденько записую цей вступ, тому що на 11 в мене зал. І це відео ставлю галочки за день. Я колись знімала таке маленьке відео, і мені сподобалось, коли я просто ходила, ставила галочки на всі свої справи, які я маю зробити цей день. Сьогодні в мене багато справ. Я подумала, що просто так їх робити. Робимо їх разом. Значить, дивіться, відкриваю свій планер, щоб тут вам розказати, що я маю зробити за сьогодні. Зробити маску Magnolia Plus. Коротше, мені в догляд додали зараз маски. І я прям прописую, коли мені їх треба робити, тому що там є схема. Мені треба її зараз зробити швиденько. 11 в мене зал. Потім я мала зробити обкладинку до мого тижня. Там 2 обкладинки треба було зробити, але я їх зробила вчора, не витримала. Занести кросівки в ремонт. Я знайшла ремонт взуття, але дуже далеко. Купити корм по Кіті, прибрати, пілінг шкіри голови. Раз в тиждень я роблю пілінг шкіри голови. Не знаю, за бажанням деякі пункти. Але що точно треба зробити, це маску. 20 хвилин мені треба оце тримати. Бренд Eco Prof Cosmetics. Користуюсь активно їхньою косметикою, але не хочуть зі мною співпрацювати. 20 хвилин тримати. Де мені знайти на той час? Я знову не встигаю, я не знаю, що таке. Нормально прикинулась. Пішло-поїхало. Але знаєте що? Я себе привчаю трохи запізнюватися, не тримати так оце все в контролі. Запізнюсь на 5 хвилин. 5 хвилин – це якби норма. 20 хвилин. Hey Siri. Timer 20 minutes. 20 minutes, counting down. 20. 20. 20. Я не вмію так розмовляти. Thank you, Siri. Sure thing. Вона мене колись вб'є. І ще я згадала, що мені треба купити воду для лінз, розчин для лінз. Це тако. Я зараз піду тренуватись, по дорозі я зайду по корм, по дорозі я зайду по розчин для лінз. Що ще? 3 хвилини пройшло. Сиджу. Поки я витримую цю маску, ви ставте пальці вгору, пишіть коментарі, як вам такі відео, коли ви зі мною проживаєте один день, ставимо галочки, йоу, рух. Взагалі з 1 березня я жодного дня не провела в хаті. Мене це настільки радує, настільки багато сили, енергії, хочеться робити, творити, знімати. Тому я дуже очікую на пальці вгору, на ваш якийсь відгук, фідбек. Пишіть, дзвоніть, не забувайте, лишайтесь тут. Погнали! Ставимо галочки за день. Йдемо на тренування. Сьогодні на вулиці плюс 10 я вирішила вперше піти в футболці. Літо! Корм, якого нема в жодному зоомагазині, і тому в одному знайшла з 3 і взяла велику пачку. Ця кішка їсть краще, ніж я. Я прийшла з тренування, взяла собі еспресо-тонік. Я зрозуміла, що еспресо-тонік мені на смак булося в роті як квас. У мене якось так погіршився настрій після тренування, я не знаю. Маска, до речі, хороша. Маску мені додали в схему для моєї шкіри, бо я захотіла ще пропрацювати пори та щоб вони не були такі чорні. Пори нам треба, пори це окей, це все окей. Але можна з ними, я не знаю що,
Все, не питайте в мене. Щось не знаю, що таке. У мене таке буває, що я прокидаюсь з дуже сильним піднесенням, потім воно спадає. Але сьогодні ми ставимо галочки за день, тому галочки за день. Що я зробила до 12:30 дня? До речі, як прекрасно ставити тренування на ранок. Я подумала, що треба робити тепер так завжди. Ставити всі тренування на першу половину дня, тобто там 10-12, щоб я не сиділа, не чекала цього тренування, якщо воно там після обіду або, не дай Бог, ввечері. От вечір – це щось взагалі не моя тема. Хіба, можливо, вечірні пробіжки, але все одно. Після того хочеться їсти, і ти якось так ввечері, як сказати, якщо тренуєшся, ти розшевелюєшся, ніби навпаки, щось робити. Зранку зі мною це все краще працює. Я хочу спробувати наступний тиждень, там чи через тиждень зробити всі тренування в першій половині дня і побачити, як мені буде. Я от зараз до цього дійшла, бо в мене дуже багато справ на день, різних. І через це я дуже в хаосі. Я ненавиджу бути в хаосі. Я ненавиджу, коли немає порядку, коли немає галочок, коли немає якогось списку. Справ на день. Мене це дуже демотивує. Тому я собі так придумала, треба реально спробувати всі мої спорти на початок, а потім продовжую день. От зараз 12:30, зараз я піду в душ, сполоснусь, пообідаю, нанесу свої наступні етапи догляду і піду собі далі жити день. І типу, ще лише обід. Отак. Не знаю, як вас, але мені то важко. Я стільки говорю, я зрозуміла, от коли монтувала мій тиждень, що мені не так хочеться знімати влог, ходити, там вам щось показувати, як мені хочеться просто поговорити. І я там так багато говорила в деяких моментах, я думаю, боже, хто це слухає? Можна я просто поговорю? Просто хочу поговорити. Галочки за день. По-перше, світло, як, не знаю, в психлікарні, дуже зараз сонячно, не можу налаштувати нормально кадр. По-друге, не можу знайти корм котові, розказую. Покіта завжди в нас їла ось цей сейвері ягня і курка для дорослих стерилізованих. І все окей, вона його їла, він добре в неї там перетравлювався, ніяких не було реакцій, але ми її простерилізували, і вона зразу після того почала дуже цікавитись нашою людською їжею. Все, що ти їсиш, вона приходить їсть, все, що ти лишаєш на столі, вона їсть, хоча раніше такого взагалі не було. Вона їла корм, і їй взагалі не цікавило, що я там їм, рибка, м'ясо, геть, байдуже. Простерилізували, почалось оце інтерес. Я подумала, що, можливо, їй чогось не вистачає і хочу спробувати її перевести на інший корм. Я вже брала меншу упаковку, тому що, якщо переводити тварину з корму на корм, треба дуже поступово підсипати новий корм в старий. І от пачку вона вже з'їла, ніби все гаразд, не блювала. Це головний показник в нас. Ніби їсть. Я, коротше, отакий купила для стерилізованих без зерна з куркою. Тут такий склад. І мені дуже сподобалось, якщо ви або ваша тварина не задоволені, зв'яжіться з нами за адресою. Я знаю, що це теж хороший бренд. Будемо пробувати. Побачимо, як воно піде. І ніде не можна знайти. Знайшла в одному зоомагазині, взяла зразу велику пачку. Я, до речі, затинаюсь. Я останнім часом перестала вирізати або переговорювати якісь фрагменти, коли я затинаюсь, тому що це нормально. Ну а що? Хто не затинається? Зазвичай я така, типу, говорила, затинаюся, і я починаю спочатку. Я така переговорю, а зараз така, ну і ладно, затинаюсь, я теж людина. Взагалі, в мене є слова, які я не можу виговорити, ну як би я не хотіла. Затинаюсь, одне з них. Затинаюсь, затинаюсь, затинаюсь. Мама мені говорила, мама мені говорила, мама мені говорила, мама мені говорила. Типу, якщо швидко говорити. Ну, в мене є якісь такі словосполучення, ще щось є, забула. Але чим більше я веду блог, чим більше я говорю, розмовляю там от на камеру, зокрема, тим легше і тим менш це відчувається. Я пам'ятаю, що в школі це взагалі був капець. Корм по Кіті купила, галочка. Далі лінзи, верніше, вода для лінз. Зайшла, купила, що тут розказувати, вода для лінз, як вода для лінз. І купила ще отаку їй приколюху. Вона так любить ці всі штучки, ці всі металялки, тільки би хтось з нею сидів і грався. Вона б весь день бігала, мені здається. Це знаєте, як в магазинах продуктів біля каси лежать оці всі приколи для дітей, жуйки, там, шоколадки, не тільки для дітей, для дорослих теж. Ну, типу, ніби ти вже все купила, але ще от якийсь такий прикольчик хочеться взяти. Так от, в мене так з цими іграшками котячими. Як заходжу, я вже все купила, що треба, але я не можу отак біля каси стояти і щось не вибрати по Кіті. Таке буде в нас паті на хаті. Далі душ, обід. Вітя, вийшла.
Дивіться, як треба гратись правильно з котом, тому що коти – це хижаки, я вас зараз навчу, дивіться. Коти дуже люблять отако очікувати. Не треба, типу, так різко бе-бе-бе-бе, а треба тако класти і тако тихесенько дати їй можливість зловити самій здобич. Зловила! Коротше, я знаю, що коли ви погрались так нормально з котом, ну, то не нормально, але так трошки більше. Щоб цикл завершився, треба дати їй поїсти. Типу, вона має зловити здобич свою, і потім даєте їй їсти. Ах ти! Ах ти! Тут замочена вчора вівсянка. І якщо ви їсте вівсянку лише солодку, ну там зазвичай варять з молоком, з медом, з горіхами, з бананом, типу такий сніданок в людей, спробуйте зробити вівсянку солону із сиром. І ваше життя заграє новими фарбами. Замочена вівсянка не швидкого приготування, така ота в зернах, як це називається правильно, коли вона така цілісна. Отак. Ставлю варитись просто на вогні до розм'якшення. І найголовніші додатки – це сир пармезан, отакий в мене потертий, і просто звичайний будь-який твердий сир, який вам смачний, який тянеться. Оце все, коли вона звариться, додаєте з сіллю, з перцем, можна трішки вершків додати, щоб вона така була ще більш, розумієте, тягуча, вершкова, і це просто офігенний гарнір до будь-якої страви. І ще я знайшла 2 банки тунця, додамо в тарілку. Філадельфія валяється, не знаю, куди себе діти, додамо. От якраз залишки. Лоточок з порізаними овочами, перець, огірок і шпинат. Це буде... Так, трохи перебір по жирам. І що, я не претендую, я не мучуся, не вираховую, мені смачно і то головне. Коротше, по вівсянці я вам скажу, що робіть її максимально рідкою, тому що крупи вони вбирають всю вологу, яку ти їм даєш. І головне, щоб вона була от така, знаєте, така creamy, така, розумієте, така структурою не суха, вологенька. Сиру дала, там 1 сир. Розумієте? І особливо мені подобається чомусь їсти таку вівсянку з тунцем. Не знаю. Зготуйте. Погода просто, я вже не маю епітетів, як описувати цю погоду. І вийшла прогулятись і плюс занести в ремонт кросівки. Коротше, розказую. Взяла в рюкзак, кинула. В мене є такі скетчерси, я дуже їх люблю. Вони в ідеальному стані, ніде не відклеїлись, ніде не порвались. Я їх помила. І тут єдина проблема в оцьому заднику, чи як це називається. Отут, коротше, я їх коли взувала, ну я взувала отак, знаєте, на ходу біжиш, чик, і воно отут кожен раз, як це, задиралось, і в результаті отут тепер мені муляє. Я не знаю, чи можна щось з ними зробити, ну спробую. Я взагалі так-то нікуди конкретно не йду, я просто 1 раз гуляла і побачила, знаєте, таку непримітну майстерню взуття. А ці майстерні взуття, вони всі якісь непримітні, якісь комірки, якісь там сидять діди і роблять це взуття. І я просто сьогодні йду, не знаю, пощастить мені чи не пощастить, візьмуть їх в ремонт чи не візьмуть. Ну, але є в мене сьогодні такий пунктик, тому що ці кросівки ще з літа лежать, страждають, треба їх поремонтувати. І я ще не взяла з собою готівку. А ці ремонтники взуття, ну не знаю, чи карти візьмуть оплату, чи як. Ну, коротше, спробую. Уявляєте, яка лажа? Я йшла, дійшла до цього ремонту.
з такою гарною рекламою. А вони ремонтують лише, якщо воно там з шкіри чи з замші. Коротше, кажу, звичайні кросівки, який матеріал? Кажу, та тканинні кросівки. Ні, такі не ремонтуємо. Йо-моє, ну то що, то пишіть в коментарях, куди у Львові можна занести, поремонтувати звичайні кросівки. Мені там треба щось чи нашити, чи підшити, чи зашити, я не знаю. Але знайти адекватний ремонт взуття, ательє – це прям проблема останнього місяця в мене. Тому пишіть щось в коментарях, я не знаю навіть, що робити. Взяла ці кросівки там в рюкзаку. І тут, до речі, неподалік Стрийський парк, там. І я думаю, як мені на це не спокуситися? Ну як? Ну як? Ну я не знаю як. Доведеться йти, читати книжку, взяти каву. Я прям скажу, я прям включила камеру і я скажу це. Що скажу? Те, що я так обожнюю оцей тип людей, які роблять з тебе якусь дуру, ніби ти прийшла з чимось таким космосним, і в них конкретно цього нема. Наприклад, недавно, от просто у ній ситуація, як вона мене питала, з якого матеріалу в мене кросівки, нагадала мені про це. Недавно заходжу в магазин з побутовою хімією, і я там беру зазвичай порошок пральний, такий дитячий, я ним перу білизну, тому що він гіпоалерген, там без ароматизаторів, таке-сяке. Приходжу, кажу, добрий день, чи є у вас там, називаю, той порошок, але мені треба рідкий, не капсули. І вона така, ну, рідкого в нас вже взагалі давно нема, це взагалі вже ніби розумієте, ніби я щось не таке сказала. Ну таке попросила в магазині побутової хімії, ніби це взагалі. Інопланетяни відлили цей порошок, і він тільки на планеті Марс 300-254 доступний, а конкретно в їхньому магазині питати про це взагалі недоречно навіть. От що це сервіс? Ну як це так? Що це за клієнтоорієнтованість? Що це за бажання допомогти? Прям тригернуло мене то. Все, йду пити матчу. Манго, матча, щось там. І знайшла тільки що на карті на Городоцькій якийсь ще сервіс по ремонту взуття. Спробую. Все-таки галочку сьогодні хочеться поставити. Думаю, зніму, поки я геть все не випала. Так люблю ті різні бовтанки. Це, коротше, матча, манго, лате. Чи що це? Дуже смачно. Львівчик. Я тут ходила в університет. 5 років життя. 4 десь, ладно. Ой, боже, чуть не впала. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Це такий прикол тільки що стався. Коротше, приходжу. Все, як ви уявляєте, маленька кімнатка, чоловік, який ремонтує взуття. Даю йому ці кросівки, він каже, маєте вдома ложку? Кажу, маю. То треба взуватись через ложку, а не отако п'ятками, бо ви там все повгинали, ту пластмаску, і воно там все позабивалося. Завіса, чорний фон. Чекайте, треба перейти, щоб мене не збили, господи, як завжди, в тому Львові. Дивіться, вони всі зрозуміли, що я з камерою і що ну тебе нафіг, і всі зупинились, ціла дорога машин. Привіт. Мені просто смішно, що я такий великий спіч тільки що виголошувала про те, як люди, знаєте, намагаються зробити з тебе дуру, але конкретно в цьому випадку це було настільки органічно і дозволено, знаєте, це от такий от добродушний чоловічок, який це сказав, і ти не відчуваєш типу якогось, ах ти ж мене, оце якось там, не знаю, принизив, якось там мене колупнув. Це навпаки так було, типу, я така, та я знаю, ну якщо можете щось з ними зробити, то зробіть. Він такий, ну, щось може зроблю, давайте на середу, давайте. 30 разів неправильно написали моє прізвище. Я вже думала, після одруження це, трішки легше буде з цим. Та де там, господи? І все, галочка, в середу сказав зайти забрати. Навіть номер не питав, ні передплати. Просто зайти забрати. Так мені це сподобалось. Коротше, дуже веселий
чоловічок такий добродушний. Мені так обісрали і мені так добре. Пілінг шкіри голови. 6:27, п'ятниця, вечір. Я поприбирала, як змогла, тако легенько, не дуже зациклювалась, просто, не головна задача на сьогодні. І зараз буду робити пілінг шкіри голови, хочу вам показати цей процес. Перш за все, це пілінг шкіри голови від EcoProf Cosmetics у мене. Будь ласка, давайте співпрацювати. Я реально користуюсь вашою косметикою і дуже її люблю. Конкретно цей підходить для всіх типів шкіри голови. Роблю його раз в тиждень. Як я це роблю? Показую. Волосся в мене після тренувань, потім ще я робила злизану зачіску, і тут є деякі засоби, тому розпускаю це все діло. Сам пілінг, щітка, така масажка в мене є делікатна. Звичайна вода, тому що треба це все робити на мокру шкіру голови. Такий розпилювач в мене є. Першим ділом я пшикаю на шкіру голови, на корені і дуже добре все зволожую. Все в оку. Всюди наношу, позаду, на скронях. Нащо взагалі робити пілінги для шкіри голови? Для просто глибшого очищення, тому що тут є бруд, тут є піт, якісь частинки, це все застигає, і волосся якби не може нормально рости часто, тому що недостатнє очищення. А ці пілінги роблять його таким глибшим, інтенсивнішим. Хочу вам показати, як виглядає структура конкретно в цього пілінгу. Він такий з частинками, як скраб. По-нормальному треба ось так наносити ось такими рухами. Я вже те, що на руку вичавила, втру і пішла. Обов'язково позаду, там, де, можливо, не знаю, не так добре вимивається голова, забувається. В мене вже тут залишки, тому EcoProf Cosmetics. Буду дуже рада, якщо надішлете мені ще щось спробувати. Я з задоволенням розкажу, покажу. Розумієте, в чому драма? Бренди не хочуть заходити на YouTube. Розумієте, набагато активніші бренди в Інстаграмі або ж в Тіктоці так взагалі. А мені хочеться робити саме YouTube. Але бренди тут, не знаю, так не помічають людей. Навіть якщо ви дивитесь якісь дуже великі канали з великими аудиторіями, з великими охопленнями, це все одно якісь або дуже вже великі там бренди техніки, або якісь магазини, масштабні контракти, психологічні платформи. До речі, я би теж дуже хотіла співпраці, тому що я сама користувалась і, в мене це працювало. Класно. А якщо ми говоримо про просто якийсь, знаєте, магазинчик, звернись до мене, магазинчик. В мене є набагато дещо краще, аніж величезна аудиторія з величезними переглядами. В мене є лояльна аудиторія, класна аудиторія, яка рада за мої співпраці, яка постійно, стабільно дивиться мій контент. Мені здається, це набагато цінніше мати, невелику, але дуже за тебе, аудиторію. Так, витискаю всі залишки. Взагалі зараз розріжу, напевно. Я забрала максимум, який в мене був. І зараз, важливий момент, я беру ось цю щітку-масажку і просто отак проходжусь гарно, ретельно. Отак трішки масажую. Ай! Прочісую, натискаю, не шкодую. Всюди. Отут обов'язково позаду. Отак теж день пройшов. Здається, якісь такі простенькі справи я мала, але день пройшов. Все, вже зараз ніч. Туди-сюди і все встигай. Воно так приємно, аж якось ніби гріє, чи як сказати. Пройшлась, помасажувала і зараз просто заколюю волосся. Заколюю крабіком. І чекаю десь хвилинок 30. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, скільки треба чекати. 30 хвилин, 20. І потім просто йду мити голову, як зазвичай. Шампунь, бальзам, маска, що хочете. І дивіться на цей шовк, на цей блиск.
Подивіться, глянець. Я собі ще оновила мій догляд. Засоби для волосся нові. Я не знаю, чи видно. Видно ж? Блисти. Коротше, це моє улюблене. Але, Боже, дай мені сил в цьому житті мити волосся 10 етапами, Господи. Я так не люблю це робити, якщо чесно, але такий гарний результат. І знаєте, що найголовніше? Дивіться. Моє волосся тако прочесується. Це взагалі магія. Того, що в мене дуже заплутується волосся, і я завжди шукаю всі засоби, які класно зволожують, розплутують і так далі. Полегшують розчісування. Клас. 7:30. П'ятниця. 13-го, до речі, сьогодні. Прикол, я тільки зараз зрозуміла, що це п'ятниця 13-го. Я ставлю останню галочку, яку зайду в канву, гляну на свої вкладинки, чи може я щось сьогодні ще з ними зробити. Ну, я не знаю. Я вам тут ставлю 2. Я просто люблю, знаєте, робити обкладинки, коли в мене виходить робити обкладинки, коли я зразу маю якусь ідею. А коли я не маю, то я дуже довго думаю, щось там додаю. Коротше, мені хочеться вмістити все. І знаєте, от я навіть рада пройти якийсь курс по обкладинках для ютубних відео. А в нас такого нема в Україні, або я не знаю. І взагалі, якщо ви хочете навчитись, там, не знаю, робити ютуб, обкладинки, монтажу, нема нічого толкового. Я вам чесно кажу, був період, коли я дуже хотіла вчитись. Нема. 0. Все методом спроб і помилок. На своєму досвіді робиш, щоб залучали. Коротше, хочеться мати якийсь свій стиль, якусь родзинку, впізнаваність. Коротше. Тому це буде мій максимум. Я ставлю галочки на цих обкладинках. Буде як буде. І це все. Капець. Я дуже рада, що я цей день витримала. По-перше, що я зробила... Та йома. Так гарно цей розглажене таке, що аж саме спадає на лице. Рада, що я все зробила, що планувала. Максимальне відчуття, от знаєте, коли день насичений, ти все зробила, що хотіла. Там вийшло відео в мого улюбленого блогера «Двоколісні хроніки», який їздить навколо світу на велосипеді. Зараз ще приїде піца. І, розумієте, завтра вихідні. Розумієте? Дуже приємне відчуття такого тотального, класного закінчення дня, тижня. Розумієте? Тому що я дякую вам за ваш перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що дивились, дякую, що дивитесь, дякую, що приходите. Обов'язково пишіть, як вам такий формат, пишіть, що мені ще можу познімати. І взагалі, як би ви хотіли, наприклад, 2 влоги по 15 хвилин, але 2 рази в тиждень, чи 1 30 плюс хвилин, але 1 в тиждень. Це дуже мені цікаво знати, тому що в Інстаграмі там плюс-мінус одні ті самі відповіді, я просто вже таке питала. Цікаво, що ви напишете ще тут, тому все в коментарях лишайте питання, побажання. Я буду читати, лайкати і ставте пальці вгору мені під цим відео, тому що мене це дуже надихає, це дуже приємно просто. От заливає відео, перше, що я бачу, це співвідношення переглядів і лайків. Хто дивиться і не лайкає, хто дивиться і лайкає, вас всіх. Ладно, шуткую, не запам'ятовую я вас, але мені просто дуже приємно. От. Нарешті влог, в якому я згадаю спонсорів каналу, тому що мені часто буває або заважко вже в кінці зйомок, або я просто забуваю і вставляю картиночки, але я дуже хочу зараз подякувати спонсорам каналу, класним людям, які підтримують мене стабільно, вже так довго, це дуже приємно. Я безмежно дякую вам за вашу підтримку, я відчуваю її кожного дня, це для мене дуже важливо, ви дуже мені допомагаєте і здебільшого завдяки вам такий довгий час знімається, все знімається і хочеться ще знімати. І, коротше, дуже дякую вам за вас. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного, будьте щасливі. І всім 36,6. Па-па!